У Івано-Франківську заборонили виплачувати матеріальну допомогу на лікування ковіду невакцинованим жителям міста. Таке розпорядження видав міський голова Руслан Марцінків. У міськраді порахували. До громади за фінансовою допомогою лише цього року звернулися 11 тисяч мешканців, які опинилися у скруті. Їм з міського бюджету виділили 18 мільйонів гривень допомоги, 11 з яких саме на лікування коронавірусної хвороби. Тож відтепер чиновники, які отримують запити на виплату допомоги, зобов'язані дізнатися в людей, а чи були вони вакциновані перед тим, як захворіли. У такий спосіб мер намагається пришвидшити вакцинацію. Люди, які мають можливість вакцинуватися і не вакцинують, а потім просять і вимагають іноді величезних матеріальних допомог з міського бюджету. З цих 19,5 мільйонів можна було би ще дообладнати і відремонтувати, для прикладу, декілька корпусів нашої центральної міської клінічної лікарні чи той же самий пологовий будинок. І це не перша новація від мера із заохочення населення до вакцинації. Перед початком навчального року кожен щеплений освітянин отримав від міста 1000 гривень премії. Утім, навіть така мотивація не спрацювала. Лише у 5 школах громади рівень вакцинації педагогічного колективу сягає потрібних 80%. А от нещеплених працівників мерії Руслан Марцінків взагалі погрожував звільнити. Очільник міста обурений тим фактом, що Прикарпаття пасе задніх за кількістю вакцинованих разом із Буковиною, Волинню та Закарпаттям. Серед лідерів за кількістю щепленого населення – Київщина, Полтавщина та Вінниччина.